Літературно-мистецьким заходом, приуроченим до 202-річчя від дня народження Тараса Шевченка, в Українському домі «Перемога» вшанували пам'ять великого кобзаря. У заході взяли участь вихованці Центру творчості дітей та юнацтва. З подробицями Ірина Демчук. Є такі постаті в нашій історії, які вбирають у себе живу душу народу, стають невід'ємною частиною його життя. Такою постаттю для нас, українців, є Тарас Григорович Шевченко. Він усе своє життя присвятив боротьбі за визволення України від соціального і національного поневолення. Саме Шевченко, як ніхто інший, зумів поетичним словом відобразити душу українського народу, його споконвічне прагнення до свободи і незалежності. І сьогодні його творчість залишається актуальною. Педагоги центру і вихованці центру зробили таку літературно-музичну композицію, тематичну, за творами Тараса Григоровича Шевченка, за тим, щоб показати Шевченка як громадянина, як громадського діяча, показати його любов до України, показати його як поета, тобто так багатогранно. Вихованці Центру творчості дітей та юнацтва читали вірші та виконували твори на слова Тараса Шевченка. «По Діброві вітер віє, не тополю високою, така її доля, сон, зоря моя вечірня, вітре буйний та заповіт». Я вихованка Центру творчості дітей та юнацтва. На заході ти будеш співати, танцювати, декламувати вірші? Співати буду. Яку пісню? На слова Шевченка? Так, «Вітре буйний». Що ти знаєш про Тараса Григоровича Шевченка? Школи пам'ятаєш? Вірші, пісні. Скажи нам вірш. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок невпевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Чоловік, мені дуже подобається його творчість. Він, в нього слово сильне і пророче. В нього дуже вірші такі близькі, такі, ну я не знаю. Які перегукуються, мабуть, із сьогоденням, правда? Не про таку, мабуть, Україну мріяв Шевченко. Шевченко хотів, щоб наша Україна була вільна, і він про це говорив в своїх віршах. І він говорив завжди, що ми переможемо, що ми сильні духом народ, і таке було його слово, і це було в його віршах. Шевченко, мені дуже подобаються його вірші. Найбільший вірш запам'ятався мені, це «Мені 13 минало» з всієї школи, тому що я вчила його вірші. Також він і художник, і поет, багато вірші писав. Ми будемо співати пісні сьогодні «Заповіт» його, фінальну пісню, і «Вітри буйні» з солісткою. Ми дуже любимо його вірші, ми з сестрою співаємо його творчість і розказуємо вірші в школі про нього. І навіть про цю українку робили недавно, але більшість про Тараса Григоровича Шевченка. Літературно-музична композиція дала можливість поглибити знання учнів про життєвий та й творчий шлях Тараса Григоровича Шевченка, удосконалити навички виразного читання та декламування віршів великого поета українського народу. Такі заходи сприяють вихованню патріотичних почуттів учнів та їх шанобливого ставлення до культури українського народу.